Ростислав Прокопенко, 20-й Андрій Костенко, 8-й номер, перший удар по воротах Макаренка. Тож тут теж є своя історія протистоянь, є свій інтерес. Зараз момент, і що там, і там таки м'яч застрягає. Зараз удар по воротах, і рахунок відкрито. Ось, здавалось би, з нічого виникає. У нас жила інтрига, і часто ось після того, як рахунок у нас стає на користь якоїсь із команд, Євгеній Балухта навіть під час розіграшу авто опинився на паркеті Ростислава Яременка, ну, схвалив так солідно, скажімо так. Яременко там змушений навіть уже сісти на лаву запасних. А зараз рахунок стає 2-0 від 8-го номера Сум, від Іллі Шульги. Ну, а тут уже дуже далеко з воріт у нас вибіг Євгеній Караван. Ну, і зараз ось так ось вкидає туди безпосередньо майже у ствір воріт. І як класно він це робить. Ну, от зараз може бути швидкий випад від сумської команди. Удар по воротах. 3-0 стає рахунок на 23-й хвилині. Арбітер Олександр Плахов із Чернівців. Другий арбітер матчу Тарас Дем'янчук. Зараз сейв. Євгеній Караван йти вперед і допомагати своїй команді в атакувальних діях. Самборський, його удар. Визначені пари чвертьфіналів. Згідно регламенту змагань команди знайшли своїх суперників, скажімо так. М'ячами у нас відзначались Кончаков, причому він зробив це тричі, а тут дивіться, яка помилка. Скажіть, будь ласка, Ігор, от ви провели такі три насичені поєдинки впродовж фіналу восьми тут в Івано-Франківську. Ну і підсумку підсумковий шосте місце з восьми команд. Як вважаєте, чи команда розраховувала саме на такий результат, чи розраховували зайняти місце повище? Звичайно, хотілося зайняти місце повище. Ми їхали сюди, перепрошую, з метою, як мінімум, потрапити у четвірку. На жаль, вдача нам не посміхнулася у серії після матчевих пенальті, але ми задоволені тим результатом, який є. У нас молода команда, багато студентів, які нещодавно до нас приєдналися. Ми тільки, скажімо так, набираємося цього досвіду безцінного, який нам в майбутньому обов'язково знадобиться. Ну, загалом у вас була можливість впродовж трьох днів, напевне, погуляти по Івано-Франківську і загалом оцінити старання організаторів. Що можете сказати в цьому плані? Як вам місто, як вам організація фіналу восьми? Якщо чесно, емоції тільки найкращі. Організація на найвищому рівні. Місто дуже сподобалося. Ми, звичайно, дуже довго сюди їхали, але це того вартувало, щоб побачити цю красоту, провести тут три чудові дні, які ми провели. Хочу також подякувати нашому ректору Володимиру Олександровичу. Без нього це було б неможливо. Тобто завдяки його постійній підтримці, вірі в нас, ми, і, скажімо так, вийшли у фінальну вісімку. Команда Полтавської політехніки ставить перед собою за мету стати чемпіоном уже в наступному сезоні? Я скажу так, команда Полтавської політехніки ставить найвищі цілі в незалежності від виду спорту. Футбол, футзал, пляжний футбол, ми всюди хочемо бути першими. Ми тільки набираємося досвіду, тому я гадаю, що у нас все вийде. Дякуємо і приїжджайте до Івано-Франківська. Ми найперше вітаємо вас із підсумковим п'ятим місцем у фіналі восьми чемпіонату України серед студентів. Ну і скажіть загалом, чи це той результат, на який ви очікували, коли їхали до Івано-Франківська? Ну, скажімо так, у нас дуже молода команда, і вона змінилась з попереднім турніром процентів на 80. Тому ми розуміли, що буде дуже сильні команди. Дійсно, ми мріяли про великі результати і хотіли перемогти. Але так склалося, що турнірна таблиця, бачите, одна гра і зразу нас відкинула за ігри за 5-8, тому відношенням хлопців задоволення, але трішки в першій грі були промахи, які нам повлияли на наш результат. По сьогоднішній грі, чи задоволені ви грою своїх підопічних? Ну і загалом, чи вивчали, чи переглядали, скажімо так, впродовж двох попередніх днів свого сьогоднішнього суперника? Дійсно, ми ж переглядаємо, ми дивимось, ми знали, як буде грати суперник, тому підготувалися, і я задоволений. Я рахую, що ми повністю контролювали хід гри, і, ну, я думаю, що закономірно перемогли.
Я всім вашим колегам задаю одне і те саме питання, задам і вам. Які у вас враження від самої організації турніру і загалом від Івано-Франківська? Дуже позитивні враження, дуже приємно грати в такому залі з такими суперниками, з такими суперниками. Тому я задоволений, я дякую Івано-Франківську, дуже приємне місце. Хлопці якби змінили картинку, ви знаєте, з якого ми регіону. У нас дуже непрості зараз ситуація. Хлопці на дистанційній формі навчання, тому це для них як свято. І я дякую організаторам. Дякую своєму руководству нашого університету за те, що ми тут, і всім мирного неба і перемоги всім нам. Дякуємо, щасливо.